У мене хата-музей, де я показую, як жили бойки, що їли бойки. Повністю походження бойків не досліджено, тому що бойки – це був замкнутий народ, який жив особливо в горах. І вони асоціювали себе, про них дуже мало інформації, як взагалі є. Тому що, щоб зайти в родину бойків, треба було бути так, як посвяченим. Вони дуже важко допускали до себе чужинців. Як мій дідусь розказував, що навіть бойки старалися женитися в своїх кланах, щоб залишити землі, щоб залишити у спадок своїм дітям. І я зараз хочу показати іменно це все у нас, у нашому кластері «Бойківський колорит», щоб відродити історію, тому що старе забуте – це є все нове. Ми зараз тільки розказуємо про нас і хочемо ознайомити, що в нас є, що є центр спадщини Вигуцької вузькоколійки, які садиби з нами співпрацюють, тому що в нашому кластері «Бойківський колорит» є 21 учасник кластеру і 7 активних. Там виходить овеча ферма, козяча ферма, кузня, сон на вуликах, айпітерапія. Також я воджу у гори, де показую у горах, які гриби можна збирати, ягоди, що з того виготовляли. І також повністю у нас пов'язано все не тільки як розваги, відпочинок, а також здорова їжа. Тому що якщо брати їжу, як харчувалися бойки, це все можна рахувати таке вегетаріанці, бо то в основному входили гриби, ягоди, хліб домашнього виробництва був. І в нас усі в основному хліб був кислий, тому що його готували із житної муки. І в основному бульба використовувалася в їжу. І ми це все зараз відроджуємо у наших садибах.